Прогнози українських синоптиків теж невтішні. Попереджають про різке погіршення погоди вже від завтра. Навіть оголосили штормове попередження. Очікують похолодання зі снігом та дощами та сильні пориви вітру. Циклон охопить значну частину Європи. Зокрема, на заході України вже завтра буде мокрий сніг. У Карпатах сильний сніг та похолодання. Подекуди до мінус 8. Значно тепліше буде на півдні, у центрі та в столиці. До 13 градусів тепла. У Житомирській, Вінницькій, Київській та Чернігівській областях періодично дощитиме. Але вже ближче до вихідних потепліше всюди, запевняють синоптики. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.